Верховна Рада підтримала законопроєкт про відновлення електронного декларування, однак не ухвалила головну правку про негайне відкриття реєстру декларацій. Також депутати голосували за ще один закон – про притягнення до відповідальності за несвоєчасне декларування. Законопроєкт номер 9534 про повернення декларування прийнято у цілому. Його підтримали 329 депутатів. Депутати затвердили кілька правок до законопроєкту. Уточнення переліку посадових осіб юридичної особи публічного права, які підпадають під антикорупційне законодавство. Про те, що якщо вказали майно в одному розділі, а не вказали в іншому, то це не вважається злочином. Про те, якщо майно декларується декілька років і його вже раз перевірили, то не можна повторно перевіряти. Ключовою вимогою суспільства було не просто відновити подачу декларацій, а зробити ці декларації публічними. Тобто, щоб кожен громадянин міг зайти на сайт НАСК і отримати інформацію про статки нардепів. Водночас головну правку щодо негайного відкриття декларацій провалили. За неї проголосували лише 199 парламентарів, що означає, що реєстри декларацій будуть закритими для громадськості ще рік. Як ідеться на сайті парламенту, противниками поновлення декларування майна стали представник «Слуги народу» Дмитро Микиша та колишній «Слуга», а нині позафракційний Микола Тищенко. Провладна «Слуга народу» дала лише 50% голосів за ключову норму. Для проходження правки забракло підтримки 27 нардепів. Показово, що 37 нардепів «Слуги народу», а це 16% на чолі з головою фракції Давидом Рахамією, просто витягли картки і начебто були відсутні під час голосування за ключову правку. А ще 55 слуг, це 23%, мали картку в слоті та просто не голосували, але голосували під час розгляду інших питань порядку денного. А отже, голоси щодо правки розподілилися наступним чином. «Слуга народу» – 235 нардепів, 117 голосували «за», 1 проголосував «проти», 18 утрималися, 55 не брали участі у голосуванні, 44 були відсутні. «Європейська солідарність» – 27 нардепів, 22 – за та 5 були відсутні. «Батьківщина» – 24 депутати, 5 – за, 8 не голосували та 11 були відсутні. «Позафракційні» – 24 депутати, 7 – за, 1 – проти, 3 утрималися, 6 не голосували, 7 були відсутні. «Платформа за життя та мир», колишня заборонена ОПЗЖ – 22 нардепи, 15 – за, 6 не голосували, 1 був відсутній. «Голос» – 20 депутатів, 17 – за, 3 були відсутні. «Довіра» – 18 депутатів, 7 – за, 3 утрималися, 6 не голосували, 2 були відсутні. «Відновлення України» – 17 депутатів, 1 – за, 4 утрималися, 4 не голосували, 8 не було на місці. «За майбутнє» – 17 депутатів, 8 – за, 1 утримався, 2 не голосували, 6 не було на місці. Чому законопроєкт про електронні декларації такий важливий? Відновлення електронного декларування для посадовців потрібне, зокрема, для виконання Україною 7 рекомендацій на шляху до вступу в ЄС. Уже у жовтні Єврокомісія має надати звіт з оцінкою виконання Україною цих кроків. В уряді запевняли, що до цього часу у Раді буде остаточно ухвалений закон щодо електронного декларування. Окрім того, на важливості відновлення декларування для чиновників наголошував Міжнародний валютний фонд.